Солоницівська громада рада вітати всіх учасників сьогоднішніх змагань. Це вперше на нашій землі проходить кубок такого рівня, Кубок України, де з'їхались представники не однієї області, а багатьох областей України. На сьогоднішній день національний вид єдиноборств «Кортинг» набирає більш такого масштабного руху по Україні. І це дуже приємно, що наша молодь зайнята спортом, а не чимсь іншим, чим зараз більшість молоді зайнята. Я хотів би подякувати тих батьків, які приділяють увагу своїм дітям, допомагають їм добратися на тренування, прийняти участь у змаганнях, тому що це немаловажно і для самих дітей. Напередодні новорічних свят хотілося б всім побажати сімейної злагоди, тепла і в гарному, дружному сімейному колі зустріти ці свята. Я займаюся вже кортингом 5 років. Мені дуже подобається цей вид спорту. У нас дуже хороша команда. Я хочу приймати соревнування і побіждати. Це Кубок України з бойового кортингу 2021 року, де ми зібрали 10 областей зі всієї України. На даний момент відкриті секції в місті Харкова, це Холодна гора, Баварія, це інститут радіоелектроніки ХНУРЕ та інші секції в місті Харкові. Також відкрито 5 секцій в Солоницівській ОТГ, місті Богодухів, місто Дирачі, Фокзевс. Дякую всім за підтримку, головам ОТГ, управлінню молоді спорту. Бажаю учасникам змагань яскравих перемог, здобути досвіду та без травм, найголовніше без травм. Ще зберемося, будемо проводити постійно такий турнір, головне без травм. Сьогодні на Харківщині проводиться Кубок України з бойового кортингу. Національна федерація бойового кортингу України розвиває професійно-прикладний вид спорту правоохоронців та військовослужбовців України. Саме в методиці є елементи підготовки силовиків до самозахисту і підготовки до армії. Тобто ми, в принципі, школа українського воїна.